3 людини загинули, 3 поранені унаслідок авіаатаки російських військових по Луцьку. 2 крилатими ракетами росіяни влучили по промисловому підприємству. Усі деталі зараз розпитаємо у Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Пане Ігоре, вітаю вас. Як ви нас чуєте? Вітаю вас, чую вас добре. Тож, які наслідки російської ракетної атаки на ваше місто? Чи масштабні руйнування? На жаль, сьогодні зранку 2 крилатими ракетами було уражене промислове підприємство в нашому місті. Внаслідок цієї атаки, на превеликий жаль, загинуло 3 осіб і 4 постраждали. Ця інформація станом на дану хвилину. Працівники ДСНС одразу виїхали на місце для гасіння пожежі, для ліквідації наслідків цього обстрілу і розбирання завалів. Зокрема, було врятовано 1 людину з-під завалів. На даний момент ця людина госпіталізована. На щастя, житлові об'єкти і інші цивільні об'єкти, які знаходяться поруч з даним підприємством, не постраждали. От інша інформація буде згодом. Пане Ігорі, можливо, щось відомо про загиблих або постраждалих на цей момент? Якої люди потребують допомоги наразі? І загиблі, і постраждалі були працівниками вказаного підприємства. З 4 постраждалих 3 госпіталізовано, 1 надана допомога і людину відпустили. Як ви гадаєте, ворог цілив прицільно чи все ж таки це був хаотичний обстріл? Зараз важко про це судити, однак це звичайне промислове підприємство, яке виготовляло комплектуючі для автомобілів, для промисловості, і яке відношення воно до військової інфраструктури має, взагалі невідомо. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у Луцьку з укриттями? Чи достатньо відповідально люди ставляться до тривог? По-різному. Різні люди ставляться по-різному. Зокрема, працівниками ДСНС і нашим відділом з надзвичайних ситуацій і цивільного захисту проводиться моніторинг того, як працюють укриття, зокрема вночі. І от під час нещодавніх рейдів, вночі, які відбувалися під час тривоги, з'ясували, що не так багато людей, зокрема вночі, користуються укриттям. Дякую вам за інформацію. Це був Ігор Поліщук, міський голова Луцька. Спасибі.